Рада ухвалила у першому читанні проект виборчого кодексу. Про це поговоримо далі з нашим ранковим гостем. Які зміни це потягне для звичайних українців? І чи буде рівний доступ до політики у кожного? Про це все дізнавайтеся далі, тому не перемикайтеся. Поговоримо з нашим ранковим гостем на цю тему. Радий представити нашого ранкового гостя, лідера напрямку з контролю в публічних фінансів громадської організації «Центр.UA» Андрія Андрушківа. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. І так, нарешті, як то кажуть, те, про що багато говорили, все ж таки прийняли в першому читанні. Зараз, як то кажуть, політика начебто має бути доступною для кожного. Та, і рівною для кожного. Стане доступною. Будемо сподіватися. Більш доступною, коли ухвалять в другому читанні, тобто має бути ухвалений закон. Зараз за два тижні будуть напрацьовуватися правки, але те, що прийняли, це реальний серйозний крок вперед, який дозволить українцям мати передбачувану політику, передбачуваних політиків, мати працюючі партії і мати достойних кандидатів. Бо станом на сьогодні ми або голосуємо за закриті списки, там люди потрапляють за гроші, ні для кого не секрет, якщо у вас є 5 мільйонів доларів, на минулих виборах ви могли потрапити в будь-яку прохідну частину будь-якої партії, дуже просто. От. Або можна було накупити гречки і скупити мажоритарний округ і так потрапити в парламент. Виборчий кодекс запровадить систему, яка називається відкриті регіональні списки, коли виборець на Миколаївщині буде голосувати за партію і за кандидата у списку цієї партії по Миколаївщині. Відповідно, будемо мати і регіональну прив'язку, і будемо мати партії, які будуть працювати конкретно там на Миколаївщині, в Первомайську чи в інших районах навіть. І це забезпечить прямий зв'язок партії і виборців, тому що зникне історія, коли буде якийсь депутат-самовисуванець, який буде казати в парламенті, ну, мені я не буду голосувати за закон про освіту, чи я не буду голосувати за медреформу, мені важливо, щоб там мій район, щоб туди пішла якась субвенція. Ну, це трошки дивно. Якщо говоримо про таку систему, то якщо ухвалять, то вже я так розумію, що з 2018 року все вступить в силу. Так, важливо, щоб ухвалити на цій сесії зміни до виборчого кодексу, щоб всі партії змогли підготуватися до виборів 2019 року. У 2019 році маємо парламентські вибори, і тоді, до останньої неділі жовтня 2019 року, як і партії, так і виборці зможуть зрозуміти, ага, у нас система от така, у нас кандидувати будуть по обласному округу така-то кількість партій, мені, як виборцю, треба буде вибрати в бюлетені написати номер партії в лівій колоночці, в правій колоночці номер кандидата в списку цієї партії, і таким чином я буду тих кандидатів, які подобаються мені, я буду їх підсувати в партійному рейтингу, щоб не хтось там в Києві вирішував. Ми повертаємося до тих кілометрових бюлетнів. Ні, в жодному разі, дивіться, не треба буде кілометрових бюлетнів. Бюлетень буде десь в половинку А5 листка, ось такий. І буде поділений на два віконечка. В лівому віконечку ви вписуєте номер партії, ви зайшли на дільницю, там є стенди, все як має бути. А в правий ви пишете кандидата з регіонального списку цієї партії. По Миколаївщині будуть партії кандидувати від 5 десь до 12 кандидатів. Відповідно, ви заходите в кабінку і голосуєте. Написали один номер, написали другий номер. Не думаю, що це буде дуже важко і не треба буде кілометрового бюлетня. Це зрозуміло. Якщо говорити про діяльність вашу, скажімо так, зараз Україною, тобто ті зміни, які вже будуть у 2019-му в дії, в 2018-му, будемо сподіватися, наприкінці 2017-го зафіксовані, скажімо так, державно вже так документами, то ви вже зараз навчаєте українців, скажімо так, по-новому. Ну, ми не те, що навчаємо. Ми спочатку об'їхали всю Україну, весною ми були на Миколаївщині, ми тоді питали, а які хочуть правила Миколаївщина, які хоче правила Херсонщина, Одещина. Тоді ми це все зафіксували, і зараз Верховна Рада якраз з цими позиціями і працює. Ми можемо чітко сказати, що ми зібрали там позиції 3000 політиків, експертів з усієї України, і вона отака, люди вимагають пропорційної системи з відкритими списками. І зараз ми проводимо вже такі консультації з місцевими політиками. Завтра в готелі Рейкерс, конференц-залі, о 10:30 буде велика зустріч, будуть представники політичних партій, депутати місцевих рад, експерти, місцеві політологи. Ми будемо говорити про те,
чи ефективною буде для представництва інтересів Миколаївщини пропорційна система з відкритими регіональними списками. Подія є відкрита, ми запрошуємо, тому що хочемо почути позицію всіх. Тому, друзі, долучайтеся. Завтра у вас, я так розумію, так, є можливість. Тому долучайтеся, приходьте. Час і місце вже знаєте, тому маєте можливість ще й висловити свою думку. Так. Більше того, якщо говорити про подальше, скажімо так, життя і спілкування завтра, так, то чи збираєте знову якісь думки, чи будуть експерти, які будуть щось пояснювати? Чи це буде просто такий форум? Ні, так само будуть експерти, які будуть пояснювати, як має функціонувати система, тому що питання не тільки виборчого законодавства, питання того, як мають працювати ДВК. Як має бути врегульовано ринок реклами, як має бути змінене законодавство, щоб ми ефективно боролися з гречкою. Тому що це важливий фактор зараз перемоги. І зараз в українському законодавстві фактично немає достатніх норм, щоб притягувати до відповідальності конкретного кандидата. Але знову ж таки, дивіться, гречка. Ну, будуть кандидати, які вже відкриті будуть списки. А кандидат аналогічно можеш тою самою гречкою оперувати. Дивіться, проблема в тому буде якраз для кандидата, який звик вигравати з допомогою з речі, що він буде йти в списку партії по Миколаївщині. І там ще будуть інших 11, 10, 9 кандидатів, яких, можливо, немає коштів на гречку. Але вони своєю репутацією пожертвували, пішовши в список, підтримавши партію. І тоді постане питання, а чому ми працюємо з виборцями, спілкуємося, агітуємо, а ця людина працює за гречку? І фактично це забезпечить ту історію, коли павуки будуть їсти один одного в банці. Коли політики з однієї партії будуть казати іншому політику з цієї самої партії: Іван Іванович, давайте ви закінчите історію з гречкою, або ми всі 9 виходимо, і тоді ви просто тут загнетеся, тому що агітувати одному по області... Якщо ми орієнтуємося на таку ідеальну ситуацію, коли все ж таки будуть таке говорити, тому що частіше всього, скажімо так, одна партія – це одна когорта, і якщо оперують гречкою, то вся партія оперує гречкою. Ну, от, і тоді виборці будуть знати, так, отам є список людей, які дають гречку. Для чого вони йдуть в парламент? Щоб заробити на наступну гречку. Чи будуть вони змінювати правила гри і закони в інтересах своїх виборців? Ні, не будуть. Тому що їм потрібно заробити на наступну гречку. Знову чи треба давати тим голос? На свідомість українців. Тому ми, окрім цього, ми ще маємо ряд лекцій в Миколаєві для студентів. Будемо їм розповідати, чому важливо приходити на вибори, чому важливо дивитися на біографії кандидатів. Минулого разу мінімальні такі були показники все ж таки виборців, які приходили віддавати свій голос. Тобто, скажімо так, непопулярно на сьогоднішній день, українці не довіряють, що ті вибори можуть реально щось змінити. Ну, дивіться, окрім цього, зміни до Виборчого кодексу передбачають, що від явки в регіоні буде залежати представництво в регіоні. Тобто, якщо середньостатистично по Україні явка там 53-55%, на Миколаївщині чи Херсонщині вона в районі 40%, то буде трошки менше представництво, не 12 депутатів, а, наприклад, 10 або 9. І це вже буде питання до виборців. Ви хочете, щоб ваші інтереси хтось представляв, щоб були представлені інтереси регіону? Тоді йдіть на вибори, подивіться в списки партій, яка їхня програма, подивіться перелік кандидатів, оберіть. Ну, це насправді одна година в неділю, в кінці жовтня, вже не треба йти на шашлики, на городі нічого немає. Ну, це якраз той день, коли просто треба прогулятися до дільниці туди-назад і за годину часу повпливати на творення держави. Я не думаю, що це так важко. До речі, якісь зміни також будуть чи ні стосовно того, виборці за кордоном, виборці в Україні, які не можуть і не мають можливості приїхати на дільницю, зможуть чи вони? Дивіться, це впорядковано було ще і при минулих парламентських виборах. Зараз зміни будуть ще якісь чи ні в цьому? Ні, не будуть, просто треба буде проінформувати місцеве ДВК, що ви такий, ви живете там не в Енергодарі, не в Первомайську, а ви живете вже в Миколаєві, ви сюди переїхали, ви тут працюєте, тому ви хочете проголосувати ось тут, по місцю проживання. І вам скажуть, ага, окей, ваша дільниця ось тут, приходьте, вам видадуть бюлетень. Це все треба просто зробити в встановлений законом срок і ще одну годину перед виборами потратити в якийсь робочий день, чи навіть в суботу прийти, проінформувати виборчу комісію, що ви хочете волевиявитися. І вам дозволять це зробити. Це так само забезпечить і участь внутрішньопереміщених осіб, яких внутрішніх мігрантів так через війну у нас дуже багато, які фактично мали би голосувати, якби була мажоритарка, їм не можна голосувати. Тому що мажоритарка по-іншому працює. Але пропорційна система з відкритими регіональними списками забезпечить нам те, що
всі громадяни, незалежно від того, де вони зараз живуть, чи живуть вони не по фактичному місцю своєї приписки, вони зможуть проголосувати, і це дозволить нам почути голос і внутрішніх мігрантів. До речі, ще відразу запитання, якщо, наприклад, миколаївець, який живе зараз, це прописаний в Миколаєві, живе в Києві, так, буде голосувати в Києві, відповідно, так, як фактично він живе в Києві, а його голос зараховується до того відсотка для Миколаївського регіону? До Києва. До Києва. Так, ну, вже, ну, а бюлетень, він ж однаковий для всіх. Його, він де в урну впав, там і голос порахували. Тому ми отримуємо реальну картину по волевиявленню, реальну картину по тому, яку прихильність мають політичні партії і політики від тих людей, які конкретно живуть на території. Отож, друзі, пам'ятайте про те, що має бути самосвідомість все ж таки, і до неї закликають організатори тих акцій, які будуть проходити в Миколаїві. Давайте ще раз нагадаємо, завтра о 10:30 в готелі Рейкерс конференц-залі. Приходьте, хочемо почути вашу позицію по зміні виборчого законодавства. Отож, творимо зміни разом, творимо зміни власноруч. Як то кажуть, ніхто не прийде і не зробить за нас нічого. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії.